Росія може розпочати наступ на Запоріжжя, а найближчим часом окупанти намагатимуться вийти на адмінкордони Донецької області. Про це розповів заступник начальника головного оперативного управління Генштабу ЗСУ Олексій Громов. Російським командуванням анонсовано реформування Збройних сил, зокрема збільшення загальної чисельності до 1,5 мільйона осіб та формування щонайменше 20 нових дивізій, цитує Суспільне. Окупанти готуються до нового масованого удару по Україні. Ми бачимо і спостерігаємо ознаки такої підготовки. Ми усвідомлюємо, що ворог намагається атакувати саме інфраструктуру, розповіла начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. При цьому, пише УНІАН, росіяни використовуватимуть не тільки ракети, а й іранські дрони. Голова служби інтеграції розвідки ВМС США контр-адмірал Майкл Студмен розповів, що попри втрату флагманського корабля, морські сили Росії досі доволі потужні. Однак, передає «Голос Америки», Студман відзначив, що українці розробили дуже інноваційні морські технології. Щоб ускладнити життя російським агресорам, це триватиме.